З нагоди відзначення Дня працівників житлово-комунального господарства відбулись урочистості, в яких взяли участь керівники громади та представники всіх комунальних підприємств. Розпочався захід з хвилини мовчання за всіма, хто віддав своє життя заради свободи і незалежності України. Далі звучав гімн нашої держави. Першим до присутніх звернувся тимчасово виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський. Він подякував присутнім за те, що у такий непростий для країни час вони своєю щоденною наполегливою працею забезпечують життєдіяльність громади та створюють комфортні побутові умови для всіх нас. Хочу побажати вам всім міцного здоров'я, щастя, вам, вашим родинам. І дуже вам щиро дякую за вашу роботу. Привітав зі святом всіх присутніх і директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак. Місто завдяки вам живе і процвітає. Тому від себе щиро вітаю вас. Цей день за добросовісне виконання своїх службових обов'язків кращі з кращих представники житлово-комунальної сфери громади були нагороджені почесними грамотами. Серед інших вас сьогодні відзначили. Що ви відчуваєте? Відчуваю гордість за наше підприємство, за всі підприємства житлово-комунального господарства. Всім також дякуємо за співпрацю колегам. Всіх вітаю з цим святом професійним. Завжди труд має бути якесь нагородження, да? Тому дуже приємно, що за твій труд якась є нагорода, подяка. Це дуже приємно. І дуже дякуємо за увагу. Що бажаєте своїм колегам і всім працівникам житлово-комунального господарства? Працювати для того, щоб творити нашу державу, щоб ми розуміли, що держава залежить від нас, держава – це ми, миру, і підтримувати наші Збройні Сили. Від щирого серця дякуємо вам, працівники житлово-комунального господарства, за затишок в наших оселях, охайність і чистоту вулиць, доступні та якісні побутові послуги, за ваші воістину невтомні руки. Кожен із нас бачить, цінує і щиро дякує вам за вашу нелегку, але таку потрібну щоденну працю. Тож в день вашого професійного свята бажаємо вам і вашим родинам довгоочікуваної перемоги, міцного здоров'я, добра, благополуччя, мирного неба та родинного затишку. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.